Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. У Центральному районному суді в закритому режимі відбулось засідання щодо обрання запобіжного заходу підозрюваному у вбивстві вченого Миколи Шитюка. Сьогодні в Миколаєві розпочалось голосування за проекти, які беруть участь у програмі громадського бюджету на 2019 рік. Протягом 14 днів свій голос може віддати кожна людина, яка прописана у Миколаєві. На сьогодні у нас збільшились пункти для голосування. Це 3 пункти для голосування. Тож про ці та інші події більш докладно. Сьогодні в Центральному районному суді обрали запобіжний захід підозрюваному у вбивстві вченого Миколи Шитюка Артему Соколюку. Клопотання прокуратура занесла до суду ще вчора. Засідання відбулось в закритому режимі. Розглядається клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Соколюк Артема Миколайовича. Підозрюваний Артем Соколюк, 1993 року народження, є родичем вбитого, раніше судимий. Був ув'язнений у 2012-16 роках. На засіданні відмовився давати свідчення. Прокурор Іван Хомік заявив клопотання про проведення засідання в закритому режимі. Я прошу суд здійснювати розгляд кримінального провадження у закритому судовому засіданні у зв'язку з недопущенням оголошення відомостей, що становить сімейну та особисту таємницю. Суддя клопотання задовольнила. Засідання розпочалось о 16:30, а вже о 17:45 суддя оголосила рішення. У закритому судовому засіданні клопотання слідчого СВ Центрального ВП ГУНП Миколаївської області Яцькова про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Соколюка Артема Миколаївича, 22 вересня 1993 року народження, уродженця село Овсянівка Новобузького району Миколаївської області, громадянина України, непрацюючого, неодруженого, раніше судимого, який підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, керуючи статтями 183, 193, 196, 309 КПК України, ухвалив клопотання задовольнити. Артем Соколюк проведе 2 місяці у слідчому ізоляторі без права внесення застави. Сьогоднішнє рішення суду я, як прокурор, який здійснює процесуальне руководство, вважаю законним, обоснованим. Сьогоднішнє рішення суду я, як прокурор, який здійснює офіційне керівництво, вважаю законним, обґрунтованим. Я вважаю, що тільки таке рішення відповідає скоєному. Подальше слідство буде вестись, я думаю, що вже перші результати ми отримаємо протягом 2 місяців. Ми отримаємо вже у вигляді належно оформленого єдиного акту. Адвокат Ірина Чистій від коментарів відмовилась. Нагадаємо, що 1 вересня на орендованій квартирі в одній з багатоповерхівок на проспекті Центральному було знайдено тіло історика Миколи Шитюка. Експерти зафіксували 17 ножових ран на грудях, спині та шиї. 2 вересня поліція затримала підозрюваного. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У жительки Миколаєва Ксенії Щігуль трансплантоване серце. Щодня вона приймає ліки, які підтримують пересаджений орган. І їх у жінки ж залишилось лише до кінця вересня. Препаратів немає в аптеках. На даний час я почуваюся дуже добре, так як буквально тиждень тому я приїхала з інституту серця, там мене трішки підлікували, бо трошки стан мій погіршився. І на сьогоднішній день все дуже добре. Рік тому Ксені зробили пересадку серця в Індії. Її до віку доведеться приймати один і той самий препарат, аби орган не відторгався. Ці імуносупресанти оплачує держава. Щомісячно. Щомісяця нам потрібні препарати для противідторгнення органів. Це міфортик і програв, ну і ще більшу частину супутніх. Норма міфортику – 240 пігулок у місяць. І прографу так само. Ну, 2 пачки. Саме ці препарати зараз проходять перереєстрацію. Тож Ксенія Щігуль отримала вдвічі менше пігулок, ніж необхідно. Я заходив в поліклініку, питався взяти рецепт. Мені об'яснили, що міфортик и програф йде на перерегистрацию. Нет, програф нет, там мифортик. Значит, тут момент какой? Препараты идут, они имеют свой регистрационный срок. Заканчивается регистрация, препарат перерегистрирован. Как быстро это будет, это никто не скажет. Я позвонила доктору, говорю, что мифортик, у вас вот не только ваша девочка, еще там есть у нас 2 человека, которые идут, пересаженные почки и пересаженное сердце, вот 2 у нас есть. Вот. Мы посмотрели это все, прозвонили доктору, говорю, вот на данный момент из закупки мифортика
мифортик уже исчез, потому что у него регистрационный срок закончился. У нас есть остаток, вот 100 таблеток. Я позвонила вашему доктору и сказала, говорю, давайте мы наперед, так как она по сентябрь у нас 7 обеспечена, но хотя бы вот то, что есть уже, мы ей отдадим наперед. Потом препарат перерегистрируется, и мы отдадим остальное количество. Нет. И доктор выписала рецепт на тот остаток, что у нас был в наличии. Ксения Щеголь та її батько говорять, новим препаратам не довіряють. Дуже, дуже боюсь, так як зараз стала така ситуація в Україні, що Міністерство охорони здоров'я закупило дуже дешевий дженерік, це такпан індійського походження, але в Індії про такий препарат не знають, в Індії такий препарат люди з пересадженими органами не приймають. Такого препарату в реєстрі препаратів, да, європейському також немає. Вже є зареєстровано декілька випадків, коли було відторгнення у пацієнтів. Це офіційно задокументовано лікарями, тому ми дуже цього боїмося. Препарат Міфортик. Препарат Міфортик проходить перереєстрацію і немає гарантії, що його відновлять, як кажуть у виробництві. І пропонують всім хворим перейти на дешеві замінники. Дженеретики різні, від яких користі майже ніякої. І одні тільки скарги на погіршення самопочуття. Тобто потрібно приймати оригінальні препарати, а не замінники. Коли є якісь побічні ефекти або неефективні ліки, то пацієнти мають подавати, або їхні лікарі подавати скаргу на Держлікслужби або на Державний експертний центр, щоб казати, що воно не працює. А на їхні до тих двох інституцій не проходять ніякі скарги по тих ліках. А як немає скарг, як це є лише якісь чутки, але не подають скаргу, то немає причини, щоб казати, що ліки неякісні. Треба мати скаргу, тоді можна розглядати, чи є проблема з ліками, і тоді можна вимагати зміну. Але зараз, як є якісь скарги, то я закликаю вас, це називається така жовта картка, щоб подаватися в Державний експертний центр, або в Держлікслужби, або пацієнтами, або лікар, скаргу, що ці ліки не працюють, показати, як вони не працюють, тоді ми можемо робити якісь висновки. До кінця вересня Ксенія Щеголь вживатиме препарати Міфортик та Програф. Потім у лікарні їх мають замінити на нові. Якщо стан здоров'я жінки погіршиться, вона писатиме скаргу до Міністерства охорони здоров'я. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. У двох миколаївських паркових зонах у Заводському районі під час реконструкції з нагоди Дня міста вкрали кабелі системи освітлення. Роботи з реконструкції паркових зон ведуться на вулицях Наваринській та Генерала Карпенка. Тут замінюють плитку, проводять озеленення. Мали встановити нове паркове освітлення, та цими вихідними в ніч з неділі на понеділок невідомі вкрали кабелі системи освітлення. Отсюда торчав пучок кабелей, вони були накриті землею. Звідси стирчав пучок кабелів. Вони були накриті землею. Тобто вони розрили цю землю, і те, що витягувалося, вони витягли. Те, що витягнути було неможливо, ось вони розкрили лежаки, ось це ось гофри, які вони все це вирвали з м'ясом. Розрізали гофри, звідти витягли кабель. В результаті цієї реконструкції, згідно кошторису, було передбачено встановлення освітлення. Під це освітлення, відповідно, були заведені кабелі. Кабелі були заведені не тільки під освітлення, але й під систему відеоспостереження. Вся ця система повинна була монтуватися буквально в понеділок. На понеділок було заплановано роботи з проведення та встановлення стовпів освітлення, відповідно, системи відеоспостереження. Роботи з монтажу. Якщо я не помиляюся, проводилися з п'ятниці. Протягом 3 днів заводилися кабелі, була прокладена гофра, було підготовлено, все будівельні роботи, які необхідні для цього. При цьому воно все було закрито, були виведені заставні, і на понеділок планувався монтаж. Роботи мали закінчити до Дня міста. Віктор Дмитрук розповів, як ситуація з крадіжкою вплине на подальшу роботу у скверах. Задержати її. Просто тупо задержати. Затримає її. Просто тупо затримає. Загалом реконструкція буде завершена. За проєктом ми планували до Дня міста відкрити ці сквери. На жаль, відкривати їх, не маючи зовнішнього освітлення, я вважаю, що це недоцільно. Ми зараз докладаємо всіх зусиль. Бригада працює повний день. Намагаємося все-таки встигнути до Дня міста. Збитки та довжину вкрадених кабелів встановлює фірма-підрядник. Поліція з'ясовує осіб, причетних до вчинення крадіжки.
До заводського відділу поліції надійшла відповідна заява про крадіжку кабелів електромережі. Слідча оперативна група, яка прибула на місце, задокументувала факт крадіжки та внесла відповідні відомості за правову кваліфікацію частина 1 статті 125 Кримінального кодексу України крадіжки. Наразі правоохоронці вживають ці необхідні слідчі дії. Встановлюються особи, які можуть бути причетні до вказаного кримінального правопорушення. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві тимчасово заборонили рух автомобільного транспорту на розі вулиць Адміральської і Лягіна та від вулиці Декабристів до вулиці Московської. Таке рішення прийняли у зв'язку з підготовкою до Дня міста, пояснювали в управлінні транспорту міської ради. Будемо обмежувати рух. Також буде обмежений рух по спуску з нижнього БАМу. Будуть встановлені леєрні ограждення та знаки. Будуть залучені національна поліція, патрульна поліція, весь підрозділ управління транспорту будуть дежурити, частні охоронні структури. Це все буде організовано. Згідно розпорядження міської ради, рух автотранспорту заборонено з 5 по 11 вересня. Це пов'язано, по-перше, з встановленням великої сцени, яка буде встановлена на ріг вулиці Адміральської і вулиці Лягіна. І тому для цього і потрібно це перекриття. Три дні збирається велика сцена, три дні вона розмонтується. Зробити зазначені вулиці пішохідними у період підготовки та, власне, під час проведення свят – рішення, яке дасть можливість підготуватися до Дня міста, говорить Юрій Любаров. З 5 вересня почнуться репетиції на вулиці Адміральській, де будуть репетиції великого флешмоба. Це дуже велике дійство, яке потребує значної уваги і десятки хореографів, сотні дітей. Перекриття дороги пов'язане не тільки з підготовкою, але й з самим проведенням самого свята, тому що в місті Миколаєві нема такої величезної площі, величезного майдану, на якому можна проводити свята, не перекриваючи дорогу. І я взагалі вважаю, що вулиця Адміральська рано чи пізно стане, оця частина між вулицею Лягіна і вулицею Московською, стане частиною пішохідної зони міста Миколаєва. І колись вулиця Соборна, тоді вулиця Радянська, була проїзна, по ній їздили і машини, і трамваї, але з якогось часу, з 50-х років минулого століття, вона стала пішохідною. І це найдовша пішохідна вулиця в Україні. Вона більш ніж кілометр. І тому, якщо до цієї зони додаться ще і пішохідна зона по вулиці Соборній і вулиці Адміральській, це буде дуже гарно. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаєві розпочалося голосування за проекти, які беруть участь у програмі громадського бюджету на 2019 рік. Експертна комісія допустила 54 проекти. Протягом 14 днів свій голос може віддати кожна людина, яка прописана в Миколаєві. На громадський бюджет 2019 року передбачено 12 мільйонів гривень. Серед проєктів, які були допущені до конкурсу, 28 великих та 26 малих. Способів голосування – два. Останній день голосування 17 вересня включно. На сьогодні у нас збільшились пункти для голосування. Це три пункти для голосування в адміністрації Інгульського району, в адміністрації Карабельного району і, як в минулому році, в департаменті надання з адміністративних послуг. Також залишається у нас електронне голосування за допомогою BankID та електронного цифрового підпису. Громадянин, який має бажання проголосувати, якщо він приходить в пункт для голосування, повинен взяти з собою свій паспорт або ID-картку, у кого який документ, з місцем реєстрації у місті Миколаєві. І другий сезон профорієнтаційного заходу «Клуб професіоналів» в обласному центрі зайнятості розпочали з зустрічі старшокласників з очільником міста Олександром Сінкевичем. Під час зустрічі з старшокласниками Олександр Сінкевич розповів про власний досвід та дав поради юнакам і дівчатам щодо вибору майбутнього фаху. У вас був бізнес, у вас були можливості, і вам захотілося піти далі чи ні? У мене стояла дилема, чи мені залишатися в цій країні, чи її на кращу змінити її. Я можу одягнутися в найкращі там туфлі, одягнутися в найкращий костюм.
Але якщо я буду йти і провалюсь там в люк, і там скора швидка допомога не доїде до мене, то на що ти всі гроші? Я ж їх не з'їм і ними не вилікуюсь. Міський голова розказав, що і сам був на обліку у центрі зайнятості, коли депутати відсторонили його від посади восени минулого року. Тому бере участь у профорієнтаційному заході. Я знаю їх роботу не, як то кажуть, з книжок і не з телевізора. Я сам стикнувся деякий час назад з роботою. Дякую за те, що допомогли в той важкий для мене час. І насправді завжди йду на відповідні, на, скажімо так, кроки, щоб допомогти своїм досвідом, своїми якимись навичками іншим людям, які зараз знаходяться в процесі профорієнтації. 11-класниця Яна Касюкова мріє бути лінгвістом. Дівчина каже, не очікувала, що спілкуватись із ними прийде саме мер. Ми дізналися, що в нас буде мер на зустрічі у останню мить, і ми не знали, що він буде спікером на нашої зустрічі. Це було дуже цікаво, і я не очікувала такого рівня, дуже високого, дуже якогось молодіжного, дуже не було занудно, було дуже цікаво, було дуже багато цікавої інформації, книжок. Мені дуже подобалась порада, що треба помилятися, вміти помилятися і признавати свої помилки. Цього не треба боятися. Мені дуже сподобалася його фраза. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!